Дякую. Отож, розпочнемо. Насамперед, хочу звернути вашу увагу ось на цю картинку, ось на цей логотип. Я думаю, багато хто з вас, як мінімум, чув про цю видатну справу. Це Panama Papers. Panama Papers – це, напевно, найрезонантніше розслідування, яке відбулося у 21 столітті. Panama Papers – це величезний витік фінансової інформації, який містив у собі величезну кількість даних, оскільки ці дані вони покривали період із 1970-х до 2015 року, власне, коли і відбувся цей фінансовий витік інформації. Що він, власне, собою являв? Це було 11,5 мільйонів викритих документів, тобто в абсолютно різноманітних форматах. Це були іще і, власне, скани тих друкарських документів, які були наприкінці 70-х, коли не було ще таких комп'ютерних, так поширені комп'ютери, як зараз, так і, власне, вже оцифровані різноманітні документи тощо. Ці документи, вони являли собою понад 2,5 терабайти інформації. Це неймовірно колосальна сума, колосальний об'єм інформації, який було передано для розслідування. Ось. І, власне ж, про що була ця інформація? Ця інформація була про величезну кількість відкритих офшорних банківських рахунків відомих людей із усього світу. Вони користувалися послугами однієї юридичної компанії, це для того, аби відкривати собі офшорні рахунки, виводити туди кошти і тим самим не сплачувати податки у, власне, їхніх країнах. Загалом в розслідуванні йдеться про 214 488 офшорних банківських рахунків. Отже, власне, тепер розкажемо про те, як це все, власне, відбувалося. У 2015 році невідомий викривач корупції, у нас він є справжнім суперменом, і таким він є і в цьому житті, на мою думку, він надіслав ключ-доступ до газети німецької Süddeutsche Zeitung із ключем-доступом до цієї всієї величезної фінансової інформації, цих всіх фінансових звітів, в яких йшлося про ці офшорні рахунки відомих людей. Коли журналісти цієї газети, яка не була дуже сильно спеціалізована на проведення різних антикорупційних розслідувань або будь-яких інших розслідувань, побачили, що потрапило до них в руки, вони зрозуміли, що самотужки їм просто не під силу із цим впоратися. Наскільки колосальний об'єм даних отримали вони у своє розпорядження. Саме тому ними було прийнято рішення звернутися до міжнародного консорціуму журналістів-розслідувачів, аби вони допомогли проаналізувати цей величезний масив даних та, власне, розпочати як судові справи, так і різноманітні політичні також справи. І ж, власне, ці документи всі були пов'язані із компанією Mossack Fonseca. Mossack Fonseca – це панамська юридична компанія, яка допомагала своїм клієнтам відкривати офшорні банківські рахунки. І в подальшому вона повністю супроводжувала усю їхню бухгалтерську діяльність і, відповідно, вела про це всю фінансову звітність, яка і потрапила в руки до розслідувачів від викривача. Викривач, до речі, і на сьогоднішній день побажав залишатися анонімом. Ось, тобто, як Людмила розповідала, в даному випадку саме право на анонімність, а не право на конфіденційність інформації. Ось, серед клієнтів Mossack Fonseca, цієї панамської юридичної компанії, були відомі політики, спортсмени, кримінальні авторитети, а також величезна кількість представників мафіозних груп. І ми зараз поговоримо з вами більш детальніше, про кого йшлося у цих документах, у цьому витіку. Напевно, найбільшою когортою були політики. Величезна кількість політиків, які і на той час займали високі посади у своїх державах, а також колишніх політиків мало офшорні рахунки в Белізі, в Уругваї, власне, в Панамі, там, де відбувається
відповідно, нульове оподаткування їхніх доходів. На чому хочу наголосити? Про тому, що, відповідно, власне, самі офшорні компанії, відкриття офшорної компанії не є неправомірним. Неправомірним є, власне, відмивання коштів через офшорні компанії, або ж відкриття офшорних компаній з метою ухилення від податків. Власне, з цією другою метою і здебільшого відкривали політики там рахунки. Звісно, це серед них і був і наш тодішній президент Петро Олексійович Порошенко. Також серед відомих політиків там був батько колишнього прем'єр-міністра Великобританії Девіда Кемерона, прем'єр-міністр Ісландії, прем'єр-міністр Пакистану, брат президента Китаю, син колишнього президента Єгипту, і неймовірна кількість коштів, які заховані в офшорах, пов'язані із президентом Російської Федерації Путіним і його родичами. Їхня частка складає близько $2 мільярдів коштів, перебували в офшорних компаніях, пов'язаних із родичами Путіна, і документи яких були виявлені у архівах Мозак Фонсеки, цієї юридичної компанії. Також значна кількість, власне, королівських родин також була задіяна в цьому скандалі, особливо постраждала іспанська королівська сім'я. Однак не лише політики фігурували у цьому розслідуванні, а і знаменитості. Беззаперечно, вони також отримують колосальні суми, і, враховуючи систему оподаткування, вони б мали сплачувати податки. Однак завжди всі хочуть зекономити на податках і збільшити власний капітал. Цим, власне, і займалися видатний гольфіст Тайгер Вудс, Енді Коул, тодішній футболіст Ліверпулю, відомий актор Джекі Чан, Емма Вотсон, всім відома за роль Герміони Грейнджер в франшизі Гаррі Поттер. Ну і сам Лео Месі та його батько також приховували кошти через такі офшорні компанії, і його ім'я також фігурувало у цьому витоку інформації. Тепер ми з вами поговоримо, власне, про те, чим же це все завершилося. Цей процес триває і наразі. Величезна кількість кримінальних справ відкрито, кількість розслідувань розпочато у зв'язку із цим витоком інформації. Можемо загалом поділити категорії так званих жертв цього витоку інформації за тим, яке покарання вони понесли. Повернемося до наших політичних діячів. Отже, насамперед, це ті люди, які понесли політичну відповідальність, це повпливало на їхню репутацію. Серед таких, наприклад, прем'єр-міністр Ісландії та Пакистану, вони були відправлені у відставку буквально через тиждень після оприлюднення цих даних. Стосовно Девіда Кемерона, зараз досі проводиться розслідування у Великій Британії. Ось, ну і є, звісно, політики, яким за це абсолютно нічого не було, окрім як поганої преси, зокрема це Путін та президент Китаю Сі Цзіньпінь. Ось. А друга когорта людей – це, власне, ті люди, проти яких наразі вже винесено вироки кримінальні стосовно того, що вони ухилялися від сплати податків. Ось зараз перед вами 5 осіб. Тайгер Вудс, гольфіст, Енді Кол, футболіст, Месі, Емма Уотсон, Джекі Чан. Напишіть в чаті ваші здогадки, як ви думаєте, проти кого, власне, було винесено вирок в кримінальній справі і кого було засуджено за те, що вони приховували кошти таким чином. Прошу написати вас в чаті ваші здогадки. Я бачу перший варіант Джекі Чан, можливо, ще хтось щось. Тайгер. Так. Ну, добре, не будемо дуже довго тягнути інтригу. Загалом Ліонель Мессі. Ліонель Мессі у 2018 році був засуджений
в Іспанії, оскільки він є громадянином Іспанії, за ухилення від податку від сплати податків. Він та його батько були засуджені до 21 місяця ув'язнення, а також до сплати штрафу у розмірі 1,7 мільйон євро від Ліонеля Мессі і 1,3 мільйона євро від його батька. Окрім того, вони зобов'язані були сплатити ту суму, яку вони приховували, а саме 4,1 мільйон євро податків. Ось, однак в Іспанії є дуже цікавий пункт в законодавстві про те, що за будь-які економічні правопорушення, якщо термін менше ніж 24 місяці, то людина відбуває його умовно. Тому, по суті, Ліонель Месі і наразі перебуває, власне, під цим арештом. Стосовно поправки від Максима Любімова, так, власне, там на фото він в футболці Манчестер Юнайтед, я погоджуюся, однак всі часи він уже виступав за Ліверпуль. Тож, тепер, власне, чому це має стосуватися нас, оскільки цей витік, він, здається, показує про те, що люди приховують свої гроші, зароблені, не сплачують просто податки, вони не крадуть, однак фактично вони крадуть із нашого бюджету, тому що ми, як звичайні громадяни, ми сплачуємо податки, із наших заробітних плат, а вони із своїх доходів не сплачували. І це ті кошти, які не доотримував наш бюджет, державний бюджет інших країн. Ці кошти можуть піти на покращення інфраструктури, якості медицинської системи, що особливо актуально в наш час. Однак, за тими даними, які відомо наразі, деякі з цих коштів, деякі ті політики навіть фінансували проведення війни, власне, у Сирії. Тепер перейдемо, власне, до того, кому ми маємо дякувати, окрім, власне, самого викривача, який зробив цю інформацію доступною. Насамперед, це міжнародному консорціуму журналістів-розслідувачів. Це величезна неурядова міжнародна організація, яка об'єднує в собі журналістів із понад 80 країн світу. І, власне, над цим розслідуванням Panama Papers працювало понад 100 журналістів-розслідувачів. Вони витратили понад декілька місяців часу, аби 3 квітня 2016 року відбулися перші сенсаційні оприлюднення у цій справі, які і посприяли миттєвій відставці, як я вже вам розповідав, прем'єр-міністра Пакистану та прем'єр-міністра тодішнього Ісландії. Ось, але не лише у світі є такі видатні корупційні справи, відповідно, такі є і в Україні. У нас, напевно, всі ж знають про історію з нашим легітимним, як він сам себе не називав, 5-м президентом України Януковичем. Всі знають, як він тікав 22 чи 23 лютого на своєму вертольоті. І, власне, в той день розпочалося одне із найбільших також розслідувань в Україні, яке зараз має назву Янукович Лікс. Воно і активне, і наразі ви можете перейти за QR-кодом і ознайомитися із сайтом, присвяченим цьому розслідуванню. Це розслідування пов'язане із тими документами, які Янукович залишив по собі в Межигір'ї, або ж які намагався втопити, оскільки перші документи, вони були саме врятовані таким чином, що їх виловлювали із водою, висушували і дізнавалися просто неймовірні факти про різноманітні схеми, оборудки, про те, як, власне, збагачувалося клан Януковича. І над цим розслідуванням також працюють величезна кількість журналістів, видатних українських журналістів, в тому числі і Сергій Лещенко, який ще в 2011 році розпочав серію розслідувань проти тоді новообраного президента Віктора Януковича і про те, як, власне, розбудовувалося Межигір'я. Знаєте, доволі цікаве саме розслідування, оскільки воно було проведене, і в основу цього розслідування було проведені просто звичайні знімки Google Maps між 2010 та 2011 роком про те, наскільки змінювалася побудова, як будувалося поле для гольфу вартістю в 3 мільйони євро, про те, як будувалися підводні яхт-клуби і
інші будівлі Януковича, які були в Межигір'ї. І відповідно, про що ж це, власне, це Янукович Лікс? Янукович Лікс – це аналіз всіх тих документів, які залишилися після нього, і на основі цих було проведено кучу розслідувань, і наразі всі вони взяті до уваги у справі проти нашого колишнього президента. Величезна кількість документів була пов'язана із Сергієм Курченком, із власне нерухомістю Януковича, оскільки по Києву він володів не лише Межигір'ям, а й значною кількістю квартир по Києву, які просто пустували. А тепер перейдемо до іншого доволі видатного розслідування, до якого ми причетні, власне, також. Це, власне, розслідування за допомогою Wiki Investigation. У 2018 році в нас заклалася підозра про те, що значна кількість депутатів місцевих рад не подають декларації про свій майновий статус. І, власне, цей масив декларацій ми хотіли опрацювати. На допомогу нам прийшли такі самі стажери, як і ви. Це було наше перше стажування. Тоді, власне, і я брав участь у цьому стажуванні. І нами було перевірено декларації всіх депутатів місцевих рад по території України. Тобто їх близько 30 тисяч. Це було за той момент з 2016, 17 та 18 років. І ви виявили просто колосальний факт неподання декларації. Саме 4905 декларацій не було подано за ці роки депутатами, і вони не понесли за це жодного, власне, покарання, оскільки НАЗК просто фізично не могла опрацювати такий величезний масив. Тому що, власне, і на нас самих, як на громадян, на членів цього типу територіальних громад вкладається обов'язок, аби ми слідкували за тим, чи наші обранці подають декларації чи ні. І так, на контрасті з тим, що ми виявили 4905 фактів неподання декларації, у 2018 році НАЗК склало лише 164 адмінпротоколи за фактом несвоєчасного подання декларацій і 159 кримінальних заяв за те, що декларація не буде подана умисно. Таким чином, різниця в цифрах просто колосальна. Нами було направлено звернення до НАЗК стосовно виявленої цих величезної кількості правопорушень. НАЗК прийняло його до уваги і, власне, розпочало розслідування. Розслідування полягало в тому, що НАЗК повинно було кожну декларацію дійсно перевірити факт неподання цієї декларації цими чиновниками місцевого рівня, і вони, власне, цей процес тривав протягом 1,5-2 року. Однак всі ми знаємо рішення горизвісного Конституційного суду України про скасування обов'язкової вимоги, про скасування обов'язковості декларування правдивих відомостей у деклараціях і подання цих декларацій. Воно зараз відновлено, однак, на жаль, цих людей, які тоді не подавали декларації, наразі ми не маємо змоги притягнути до відповідальності. Лише тепер ми змушені моніторити тих, хто, власне, наразі не подає ці декларації. Тож моніторте, заохочую вас для того, аби ви публікували ці такі розслідування про те, що якісь депутати ваших місцевих рад не подають декларації, публікуються на Wiki Investigation, відправляйте повідомлення до НАЗК. Можете звертатися також і до нас, відповідно, ми надамо вам юридичну консультативну допомогу, як правильно це все оформити. Тепер, власне, перейдемо до другої частини нашої лекції, а саме до практик громадського контролю, які існують у світі. Про те, як же ж також громадяни можуть контролювати, а їхні права як можуть захищатися. Отже, перше, про що б хотів би з вами поговорити, це інститут локальних омбудсменів. Ми знаємо про те, що у нас в Україні також існує офіс омбудсмена, є також певні спеціалізовані омбудсмени, наприклад, омбудсмен з питань мови, бізнес-омбудсмен в Україні також. Вони займаються цими питаннями, однак на національному рівні.
В країн Європейського Союзу існує практика про те, аби локальні омбудсмени існували власне на місцях. Чим це пояснюється? Тим, що вони можуть краще встановити зв'язок між самими громадянами конкретної общини та власне органами місцевого самоврядування, і краще права людей можуть бути захищені у такому випадку. Отже, ким власне призначаються ці локальні омбудсмени? Локальні омбудсмени призначаються або ж територіальною громадою, вони також голосують за них, або ж ці посади, використовуючи механізми посередницької демократії, тобто люди обирають депутатів місцевих рад, а ці депутати власне тоді і обирають локальних омбудсменів. Дуже характерною є особливість та, що, як я вже казав, своєрідний сенс осілості. Тобто ця людина, вона має проживати власне на цій території, там, де її обирають локальним омбудсменом, аби вона розуміла конкретно, з чим вона має справу. А також є дуже цікаві вимоги щодо несумісництва посад. От в нас в Україні є така практика, що несумісництво посад полягає у тому, що в той самий момент, коли людина вступає на іншу посаду, вона не має права обіймати якусь іншу керівну посаду або ж мати власну компанію тощо. Однак у Європейському Союзі в більшості країн існує вимога, що людина має щонайменше за півроку не обіймати цю посаду. Або ж іноді навіть через рік. Тобто людина, вона цілеспрямовано знає, вона готується, що вона хоче бути таким омбудсменом, і тому вона приймає певні кроки іще до цього моменту. Ось, хочу розповісти вам більш детально про приклад Швейцарії, вона не є членом ЄС, однак у ній також поширена, надзвичайно поширена мережа, власне, локальних омбудсменів. От, і що цікаво, що у Швейцарії омбудсмени, вони займаються конкретно вузькими сферами. Тобто у кантонах, це як область у нас в Україні, є так звані омбудсмени з вирішення справ між перевізниками та пасажирами, омбудсмени із захисту прав пацієнтів, омбудсмени з освітніх питань і інші знаменитні сфери, які впливають на повсякденне типу життя людей. Загалом така практика поширена в Великобританії, Франції, Німеччині, Бельгії. Також до неї звертаються не лише у теренах ЄС, а і в Штатах. Власне, що ж можуть робити ці локальні омбудсмени? Вони, так як і наш національний омбудсмен, розслідують скарги щодо недобросовісного управління, однак виключно стосовно представників органів місцевого самоврядування або ж так на локальному рівні. Також вони можуть самостійно розпочинати свої розслідування і в подальшому подавати також до суду. І, відповідно, або щоквартально, або ж щорічно локальні омбудсмени надають власні рекомендації, до яких реально прислухаються члени місцевого самоврядування задля того, аби покращити статус громадян, а також захист прав громадян їхньої общини. Друга практика, про яку б я вам би хотів розповісти, це, власне, наявність постійних дорадчих комісій при ОМС, які беруть участь у розгляді адміністративних скарг та також адміністративних правопорушень органів місцевого самоврядування. По-перше, ці дорадчі комісії, вони відрізняються від тих, які наразі є в Україні, оскільки вони дійсно працюють. Насамперед, це ключовий фактор. Яскравим прикладом, де є діє такий інститут, є Нідерланди. Отже, що ж, власне, такі ці спеціальні дорадчі комісії? Це такий колегіальний орган, який складається із 20-25 жителів громади. Вони обираються на такий самий термін, як і, власне, сама міська рада. Тобто це на 4-5 років. До повноважень, власне, цих дорадчих комісій входить розгляд скарг на дії та рішення органів місцевого самоврядування. Тобто, як це працює? Спочатку, коли надходить скарга, то вона надходить паралельно до членів цієї комісії і до, власне, органів, які
які, типу, це, скажімо, передбачається за законом. Починається розгляд цієї скарги в комісії. Оскільки членами комісії можуть бути не обов'язково громадяни, ті, які мають юридичну освіту, то не розглядаються питання як таке із конкретними посиланнями на юридичні статті тощо. Комісія виносить своє рішення стосовно факту справедливості, як, на їхню думку, має бути справедливо, спираючись на їхній досвід, на їхнє бачення. І власне, після цього комісія виносить своє рішення. Дане рішення носить дорадчий характер, тобто воно не є юридично обов'язковим. Однак, як показує практика, у Нідерландах, власне, понад 80% рішень цих дорадчих комісій, вони беруться до уваги і виносять це рішення таке ж саме, як і ця дорадча комісія. Тому це дійсно надзвичайно дієвий інститут, як громадяни можуть безпосередньо брати участь у контролі і приймати реальні рішення. Також хотілося б додати про те, що коли якесь саме спеціалізоване питання, то, як правило, намагаються обрати із цих громадян людей, які більш-менш контактують із цією сферою. Тепер перейдемо з вами до такого інституту участі громадян, власне, як і в контролі, так і у розподілі за бюджетним коштом. Це учасницьке бюджетування. Це такий інструмент локальної демократії, про який вам один із тих інструментів, про які ви слухали попередню велику лекцію, який полягає у тому, що громадяни безпосередньо мають право брати участь у розподілі коштів місцевого бюджету. На слайді ви наразі бачите мапу світу і темним позначені ті країни, у яких наразі практикується це учасницьке бюджетування. Серед позначених країн і Україна. У нас діють доволі спрощені форми учасницького бюджетування, однак вони діють не в усіх містах. Станом на кінець 2020 року 85 міст практикувало таку інновацію, однак не на постійній основі. Тобто якийсь рік є, якийсь рік немає, так воно не може призвести до того цілісного ефекту, який має бути. Отже, загалом основні етапи учасницького бюджетування, вони полягають в тому, що відбувається обговорення наявних проблем міста, збір ідей та пропозицій. Це відбувається таким собі народним вічем, можна сказати, і так, коли дійсно приходять зацікавлені громадяни, вони говорять про свої скарги. Наразі це все також можна проводити і онлайн, що значно полегшує способи проведення таких заходів. Також у зв'язку з тим потім реєструються ці ідеї і пропозиції. Потім відбувається другий етап. Другий етап полягає у попередньому обговоренні цих проєктів та визначенні саме реальності цих проєктів, чи їх дійсно можна реалізувати. Також, щоб головне, що ці проєкти вони мають підпадати під сферу компетенцій, власне, самих місцевих рад. Тобто, якщо це кошти несе є в бюджеті країни, а не в бюджеті, власне, конкретно міської ради, то, на жаль, такі проекти одразу відсіюються. Ну і потім відбувається, власне, голосування мешканців за проекти. Це така елементарна, власне, схема. Однак хочу звернути вашу увагу саме на повноцінну масштабну сферу, масштабний приклад, як варто користуватися цим механізмом як учасницьке бюджетування. Насамперед звертаю вашу увагу на місто Першопроходець. У 1989 році вперше таку схему застосувало Порто-Алегрі, місто у Бразилії. На той момент це було місто, яке просто поглинало в корупційних скандалах. Там була повна антисанітарія у зв'язку з тим, що не виділялися кошти, що кошти виділялися, однак вони не доходили до очищення як і стічних груп, так і тощо. Тобто просто це було пекло на землі. І
В 88-му році відбулася чергова зміна місцевої влади, до якої все ж таки мали змогу пробитися певна когорта активістів. І ці активісти вони розпочали продавлювати міську раду, аби запровадити такий механізм, як учасницьке бюджетування. Ось на цій схемі ви можете бачити, власне, те, як відбувається спільне бюджетування на теренах Порто Алегре. Зараз ми про це детально поговоримо. За QR-кодом ви можете знайти посібник, де дуже детально розписано про те, як це що впливало на місто, і отримати просто ще більше інформації. Отже, візьмемо будь-який типу календарний рік, як це загалом працює в Порто Алегре. У березні-квітні відбуваються так звані загальні збори і тематичні ради. Ви їх бачите ось на одній слайду. Загальні збори – це якраз той момент, коли просто збираються громадяни, зацікавлені в кожному районі міста, якщо це доволі велике місто, як це було в Порто Алегре, і починають, власне, висувати ті проблеми, які наразі існують в їхніх районах. Ось. І також на цьому етапі до кожної із таких місцевих загальних зборів обов'язково має приїхати представник нинішньої влади і відзвітувати про виконання минулорічних бюджетних планів. Отже, на цих загальних зборах визначають список загальноміських потреб, і також, що дуже важливо, на цих загальних зборах люди обирають своїх серед себе подальших представників до інших органів такого громадського контролю, а саме до Ради спільного бюджетування, про яку ми поговоримо пізніше, а також до місцевого бюджетного форуму. На чому варто наголосити? На тому, що ці обрані люди можуть бути відкликані у будь-який момент також загальними зборами, якщо вони не виправдовують їхніх очікувань або ж діють відповідно до інтересів власне міської влади, а не до інтересів громади, яка їх обрала. І вони зобов'язані звітувати що 2 тижні про виконання своїх обов'язків. Отже, щодо тих делегатів, яких відібрали ці загальні збори на місцевий бюджетний форум. Якщо загальні збори відбуваються орієнтовно у березні-квітні, то наприкінці квітня, початку травня відбувається, власне, цей місцевий бюджетний форум, на якому конкретно структуруються ті проекти, які буде подано на голосування серед всіх мешканців міста. А також починає відбуватися комунікація із, власне, органами місцевого самоврядування. Обов'язково має бути присутній представник органів місцевого самоврядування, і він в подальшому буде робити доповідь у своїй місцевій раді про те, що він почув тут, і які проекти було обрано містянами задля того, аби вони були реалізовані у майбутньому. Це перший етап. Тепер перейдемо, власне, до тих подій, які відбуваються вже у травні-червні. Формуються так звані тематичні ради. Тематичні ради, вони обирають делегатів до тематичних бюджетних зборів і також від себе обирають представників і до Ради спільного бюджетування. Тематичні ради, як правило, тут збираються люди, які мають освіту у певній сфері. Ну, відповідно, освітяни, відповідно, медики, і вони або ж представники інших сфер, і вони обговорюють те, що необхідно для них саме на місцевому рівні. Вони відправляють своїх делегатів-експертів до тематичних бюджетних зборів, і, власне, на цих тематичних бюджетних зборах проводиться ретельна, незалежна експертиза дійсних проблем розвитку міста. Тобто ці тематичні бюджетні збори, вони майже співпадають в часі із місцевим бюджетним форумом, тобто ті проекти, які були на місцевому бюджетному форумі підняті і передані до міської ради, паралельно відбувається їхня оцінка саме незалежними експертами, які є представниками цього міста.
Після того, як ця експертиза відбулася, ці всі документи вони надсилаються до Ради спільного бюджетування, туди, куди входять представники від загальних зборів і тематичних рад. Також там обов'язково мають бути представники від органів місцевого самоврядування. Власне, ця рада і визначає правила відбору проєктів конкретно на цей рік. Вона також робить своєрідні настанови про те, як би було б доцільно використати ці кошти, і тоді, власне, і відбувається саме голосування. Голосування може відбуватися абсолютно різноманітними способами. Це може бути інтернет-голосування, може бути СМС-голосування. На той момент, у 89-му році, це було просто фізична присутність людей на цих зборах. Вони голосували звичайним підняттям рук за ті пропозиції, які їм дійсно подобалися. Після цього, як було визначено ці проекти, вони передаються до мерії, мер потім вносить їх до місцевої ради. Однак, що характерно, що на цьому не завершується цей процес, оскільки представники Ради спільного бюджетування починають контроль над виконанням цих усіх проєктів. Після того, як ці проєкти були передані до місцевої ради, вони починають імплементовуватися відповідними виконавчими комітетами. Ці проєкти були затверджені, витрати на ці проєкти були затверджені у бюджеті міської ради, і починається контроль. І лише після того, як цей проєкт повністю реалізовано, то звітує окремо Рада спільного бюджетування представники і окрема міська рада. І порівнюються їхні звіти. У разі, якщо їхні звіти різняться, розпочинається додаткова процедура аналізу, що ж, власне, де так відбулося. Тобто, як бачимо, що громадяни контролюють абсолютно кожен, по суті, процес, який відбувається у цьому учасницькому бюджетуванні. І ось результати цього, власне, процесу. Як змінилося бюджетування міста? Менше коштів почало виділятися на житло, більше коштів на освіту та охорону здоров'я. І це сприяло тому, що Порту-Алегрі стало одним із найбільш квітучих міст Бразилії. Якщо, як ви бачите, ось на цьому картинці зараз, його просто не впізнати в порівнянні з тим, що було раніше. От, і, звісно ж, були зменшені законодавчі витрати на утримання апарату, власне, органів місцевого самоврядування. І тепер коротко про те, де ж ще є приклади такого учасницького бюджетування. Воно застосовується також не на національному рівні, а конкретно в самих містах. Найбільше його, знову ж таки, у Швейцарії, тому що в Швейцарії кожне місто майже працює за такою схемою. Поговоримо про Бостон, тому що там в Штатах. Там була доволі цікава ініціатива, саме таке учасницьке бюджетування серед молоді. І молодь, от, по суті, це були особи віком від 12 до 25 років, отримали змогу розподіляти 5% річного бюджету Бостона. І вони, ці кошти пішли на облагородження парків, на створення елементів інклюзивності тощо. В Польщі діє схема подібна до тієї, що є в Україні. Там створено спеціальний інтернет-сайт, куди кожен громадянин має змогу голосувати. Єдина вимога, що він має бути, відповідно, мешканцем цього міста. І в Парижі також своєрідна особливість, там це все відбувається за допомогою СМС-голосування. І, звісно, видатним прикладом громадського контролю є також наша платформа WikiInvestigation.org, адже ця платформа вона відкрита для всіх, і кожен може контролювати своїх представників і публікувати розслідування на нашій платформі, і отримати юридичну консультацію, і в подальшому ця справа не помре, вона не залишиться, буде подано відповідно заяви до правоохоронних органів, і буде наявний результат. Тож, дякую вам за увагу і готовий відповісти на ваші запитання, якщо вони, власне, виникли на цьому етапі.
Презентації будуть доступні у нашому чаті, так само, як і відеозапис сьогоднішнього нашого вебінару. Тож, шановні учасники, я вам неймовірно вдячний за те, що були присутні з нами, і хочу нагадати про те, що це була остання лекція нашого курсу, і тепер ви маєте змогу отримати сертифікати про проходження цього навчального курсу. Вам варто надіслати свої прізвища по батькові на електронну адресу IDF Solutions. Я цю інформацію ще також продублюю в нашому телеграм-каналі. Ось претендувати на сертифікати можуть ті люди, які послухали 3 модулі із нашого курсу або онлайн, або також переглянули в Ютубі та на сторінці нашої антишколи на платформі Wiki Investigation. Також хочу зауважити, що тепер ви володієте широким спектром теоретичних знань і можете їх застосовувати на практиці в подальшому і проводити свої розслідування і публікувати їх на нашій платформі. Тобто обирати корупційний кейс, плати підозру, публікувати на нашій платформі після того, як ви зареєструвалися. Знаю, що дехто з вас при реєстрації стикався із певними технічними проблемами. Наразі ці проблеми ще досі перебувають на стадії вирішення, однак, якщо якісь будуть в подальшому, звертайтеся до мене в телеграм-каналі, я з радістю вам допоможу. Отже, задля того, аби претендувати на грошову винагороду, розслідування має бути доволі ґрунтовним. Воно обов'язково має містити докази про те, що було вчинено відповідне правопорушення. Також за результатами цього розслідування має бути якась конкретна юридична прив'язка, тобто до певної статті Кримінального або ж адміністративного кодексу про правопорушення, тобто що за ним можна подати заяву до правоохоронних органів. І, власне, наразі у нас вже є перші приклади, перші розслідування на нашій платформі. Вони дуже і дуже цікаві, і дуже змістовні, і ці люди вже є прямими претендентами на винагороду у розмірі $100, яка буде потім їм в подальшому виплачена. Тож, дякую вам ще раз, що були з нами протягом усього цього курсу антишколи громадського детектива, проєкту, який реалізовується Фондом інновацій та розвитку України за підтримки Black Sea Trust for Regional Cooperation. Дякую і до нових зустрічей.